Медаль в Україні. До Києва повернулася призерка Олімпійських ігор Дар'я Білодід. Як зустрічали дзюдоїстку та які плани у спортсменки? Чорна хмара на кілька кілометрів. У Німеччині вибух на сміттєспалювальному заводі. Двоє людей загинули, п'ятеро зникли безвісти. Всі подробиці аварії ексклюзивно від наших кореспондентів. Вітер усе ускладнює. У національному заповіднику Хортиця спалахнула пожежа. 10 гектарів вигоріли вщент. Що стало причиною? Про маски усі забули. В Україні люди масово нехтують заходами безпеки, в той час як у Британії попереджають. Дельта мутує та стає небезпечнішою. Про які наслідки треба пам'ятати? Місто у місті. Понад 300 тисяч вірян з'їхалися у столицю на хресну ходу до річниці Хрещення Русі. Як минув захід? Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Продаж немовлят за кордон. Служба безпеки України розкрила масштабну схему торгівлі дітьми. Дитина під ключ із пакетом документів коштувала замовнику 60 тисяч доларів. А суть оборудки була в наступному. Зловмисники допомагали оформити іноземцю фіктивний шлюб із українкою. Далі свої медики офіційно видавали довідку про безпліддя дружини. Потім замовнику знаходили сурогатну матір, і тільки-но вона народжувала немовля. Фіктивний шлюб розривали, а іноземець отримував право на вивезення дитини за кордон. При цьому, за даними СБУ, свої обов'язки медики виконували недбало, і це призвело навіть до смерті новонароджених. Вкрали злодійську касу на 400 тисяч доларів. У цьому підозрюють топ-чиновників Нацагентства з виявлення розшуку активів, отриманих від корупційних злочинів. Тобто тих, хто якраз мав би і боротися із привласненням чужого добра. Але не встояли. Ці 400 тисяч доларів були арештовані. Суд передав гроші відомству на зберігання як речовий доказ у кримінальній справі. Та керівники АРМА разом з адвокатами пішли на аферу. Підробили постанову суду і незаконно перевели суму на банківський рахунок підставної особи. В оборудці підозрюють 6 посадовців. Усім їм загрожує до 12 років за ґратами. Протягом серпня-грудня 2020 року тимчасово виконуючий обов'язки голови АРМА, його заступник та начальник управління даної установи у змові з двома адвокатами та фізичною особою заволоділи коштами, які були передані в управління агентства. Державне бюро розслідувань перевіряє причетність вказаних осіб до легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Перша бронзова медаль Олімпійських ігор в Україні. Сьогодні Дар'я Білодід повернулася на батьківщину. В аеропорту нашу дзюдоїстку зустрічали рідні та десятки журналістів. Серед них була і наша знімальна група. Як спортсменка виборювала перемогу та чому хотіла навіть відмовитися від участі в Олімпійських іграх, про все розкаже Юлія Коршенко. Літак з олімпійською призеркою. В аеропорту чекають десятки шанувальників, рідні та журналісти. Дар'я Білодід – перша з українських спортсменок, яка виборола і принесла Україні бронзу. І ось цей урочистий момент. 20-річна дзюдоїстка ступає на рідну землю. Але олімпійка результатом своїм не задоволена. Зізнається, з дитинства мріяла про золото. І коли програла в третьому поєдинку, навіть хотіла відмовитися від подальшої участі в іграх. Але таки змусила себе вийти на татамі і далі боротися за бронзу. Звичайно, приємно, що медаль є, тому що олімпійська медаль – це назавжди буде в історії, назавжди буде в моїй пам'яті. Звичайно, хотілося більшого. Я знаю, що я могла більше, я знаю, що я могла здобути золоту медаль. Але я думаю, що все попереду ще. Дар'я стала першою в історії українського дзюдо олімпійською призеркою. Дівчину поза очі називають анакондою, оскільки вона володіє бездоганним задушливим прийомом ніг. Весь час у Токіо із нею поруч були батьки, як наставники і як моральна підтримка. У неї була істерика сильна, моє мечтання збулася. Вона в цьому коридорі там лягла на пол, плакала. И я уже позвала его, говорю, ну, я не знаю уже, что, как ее привести в чувство. Она говорит, я бороться не иду, все. Врешті Дар'я проявила характер і поклала на татамі ізраїльтянку Ширі Рішоні. Тож тепер вже в планах нашої спортсменки – золото. Отдохнути від всього було насправді важко. Це, ну, якщо ви бачите графік, план роботи,
спортсмена такого, який готується на Олімпіаду, вони вдома не бували. Через 3 роки Олімпійські ігри мають стартувати в Парижі. Ймовірно, Дар'я таки побореться там за першість. Але вже в іншій ваговій категорії. Спортсменка зізнається, у свої 20 років тримати вагу 48 кілограмів їй надто складно. Тому змінить раціон і трохи погладше. Чекає на дзюдоїстку і грошовий приз. За бронзу держава виплатить їй 55 тисяч доларів. Юлія Коршенко, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Український плавець Михайло Романчук встановив олімпійський рекорд. Він виграв півфінальний заплив на 800 метрів вільним стилем і продемонстрував найкращий час серед усіх півфіналістів. Загалом вже 5-й день Олімпійських ігор у Токіо для України видався вдалим. Окрім рекорду, маємо 3-ю медаль. У змаганнях команд зі стрільби з пневматичного пістолета бронзу здобули Олена Костевич та Олег Омельчук. А от тенісистка Еліна Світоліна пробилася до чвертьфіналу особистого турніру. Українка перемогла гречанку. Більше 300 тисяч. Саме стільки вірян з усієї України сьогодні з'їхалися до Києва на свято хрещення Русі. Коли 1033 роки тому князь Володимир назавжди змінив нашу історію і прийняв християнство. Тож, як і щороку, сьогодні люди хресною ходою пройшли від Володимирської гірки до Києво-Печерської лаври. Як усе було, розкажуть мої колеги Ірина Розова та Лариса Зубенко. Попри спеку, від самого ранку парафіяни з усієї країни сходяться сюди, на Володимирську гірку. Приїхали з Володимир-Волинської єпархії, з міста Ковеля, побачити, ну, подивитися на це дійство, на святиньки. Рівненська область, місто Острог. Приїхав, бо кожен рік їжджу. І вже сюди тяне. Васильівка, Чернігівка і Запоріжжя, ми в місті їхали. І сьогодні ми лікуємо. Саме сюди, до головного символу хрещення Русі, пам'ятника князю Володимиру, щороку з'їжджаються люди на молебень. Цього року Україна святкує 1033-ю річницю хрещення. Предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій вітає всіх зі святом. Нехай молитви святого рівнопостольного великого князя Володимира, нашого хрестителя і просвятителя, Господь благословить всіх нас. Нехай Бог молитвою пречистої своєї матері береже всіх нас. З праздником! Окрім вірян, помолитися за майбутнє України на Володимирську гірку прийшли і політики. Кажуть, насамперед у цей день проситимуть миру. Для всіх православних це величайший праздник. Для нас це день, коли ми молимося за те, щоб у нас в країні був мир, щоб кончилась війна. І люди, які тут зібрались в цьому відношенні, теж єдинодушно, вони всі моляться за те, щоб в країні наступило спокійство, стабільність і мир. В цей праздник хочеться цього пожелати, і я вірю, що будемо молитися, так і збудеться. Ми приходимо в ці дні сюди, на Володимирську гірку, і сьогодні, звісно, ми служили тут молитву, молились за мир в Україні, за світле майбутнє в нашій країні. З Божою допомогою і наша любима Україна обязательно выстоит. Ключевые постулаты нашей веры – это любовь и прощение. Бог есть любовь, и самое главное для того, чтобы прийти к Богу, нужно научиться всех прощать. Поэтому я в первую очередь хочу пожелать всем украинцам научиться прощать. Після молебню тисячі вірян готуються до головного дійства – хресної ходи. З Володимирської гірки вони мають дійти до Києво-Печерської лаври. Віра зове Ісус? Так. Зове Господь. Це велике вдохновення. За минулому році перший раз я була, удостоїлася, мені так сподобалося. Підбила своїх прихожан людей, ми поїхали. Це таке натхнення, радість духовна. Та є й новачки, як от 7-річна Улянка із Рівненщини, яка вдома не пропускає жодного походу. Ходу в церкву. Кожну неділю молився за нашу сім'ю. О пів на другу колона зрештою рушає. Через Європейську площу рядовим кварталом уздовж парку Слави. Порядок охороняють сотні поліцейських. Попри спеку люди долають щорічний маршрут. Дорогою можна безкоштовно випити води, взяти медичну маску та перепочити у спеціальних наметах. Ми все витримуємо. Дуже радісно на душі, натхнення. Відчувається Боже благословіння. А поки віряни йдуть у Києво-Печерській лаврі, вже все готове до вечірнього богослужіння. Тут на них чекають ті, хто через вік або стан здоров'я не наважується йти більш 3 кілометрів пішки. Тож загальна кількість людей, які взяли участь у святі, вражає. Сьогодні
на хрестних ходів взяло участь більше 350 тисяч хрестоносців. Ми знаємо, що в історії нашої держави були такі сторінки, коли частина нашої країни входила в різні інші державні в різні держави, і інколи хотілося ж асимілювати наш народ, але саме вірність нашого населення православній вірі давало цю силу. Об'явили, і люди йшли навстречу своєму Богу, йшли навстречу своїй історії, навстречу своїм святим. И как-то так на душе трепетно, в то же время и радостно, что наша святая Киевская Русь, Киев, наша Украина просыпается потихоньку от тех снов греховных, и Господь пускай поможет каждому человеку. Сьогодні мені приємно те, що дуже багато молодіжі. Втім, святкування не завершується. Вночі правитимуть службу, а вже зранку у 8-й годині почнеться святкова літургія. Крім того, до завтрашнього вечора всі охочі зможуть прикластися до ікон, які привезли з різних куточків України. Ірина Розова, Лариса Зубенко, Максим Чеблін, Василь Міновщиков. Подробиці телеканал «Інтер». Кадрові ротації у Збройних силах України Руслан Хомчак залишає пост головнокомандувача ЗСУ. Так вирішив президент, повідомив його прес-секретар Сергій Никифоров. Новим головнокомандувачем Збройних сил стане Валерій Залужний, командувач військ оперативного командування «Північ». При цьому Руслан Хомчак отримає нову посаду. Володимир Зеленський не сумнівається у патріотизмі, вірності присязі, фаховості Руслана Хомчака, але президент хоче бачити синергію між Міністерством оборони та Збройними силами України. Такої синергії, на жаль, ми не бачимо, бачимо навпаки конфлікти. Руслан Хомчак, відповідно, переходить на посаду першого заступника секретаря РНБО. Річниця перемир'я. Рівно рік тому було оголошено всеосяжне припинення вогню. І принаймні до Нового року ворог і справді дотримувався режиму тиші, і серйозних обстрілів і втрат не було. Та за останні місяці картина змінилася кардинально. Щодня обстріли, щотижня загиблі та поранені. Приміром, сьогодні ворог запустив близько 70 осколково-фугасних мін біля Золотого. Що відбувається на фронті? В репортажі Ігоря Левенка. Артилерійський снаряд. Савушка. Посічені осколками дерева, свіжі вирви та згарище. Район неподалік Донецького литовища. Втім, до передової звідси понад 10 кілометрів. Ворог вдарив із артилерії по тилу наших армійців. По суті, це вже друга лінія оборони. Обстріл почався раптово, тривав 45 хвилин. Ворог випустив за цей час зо 30 снарядів із далекобійної артилерії. Бійці іронізують, мовляв, отак і минула річниця всеосяжного перемир'я, за умовами якого забороняється використання не тільки артилерії, а й стрілецької зброї. Противник вів обстріл по нашим підрозділам з артилерійських систем, ймовірно, 122-го калібру та танків. В разі обстрілу було поранено 7 військовослужбовців, їх було терміново евакуйовано, надана екстрена медична допомога. Та на даний час їхньому життю нічого не загрожує. Троє з поранених військових – жінки. Мешкали у цьому літньому будинку. Обстріл розпочався о 6-й ранку. Осколки прошили дерев'яний будинок наскрізь. Медики кваліфікують стан двох військовослужбовець як середньої тяжкості. Перші вони були 300, які лежали на полу. Оце кров її, так? Так. За кілька хвилин лунає команда в укриття. Розвідка повідомила, ворог знову вивів важку артилерію на вогневі позиції. Загроза артобстрілу. Да, подали команду, ми зайняли укриття. Ждемо дальнейших вказань. Півгодини у бліндажі. Відкрити вогонь цього разу супротивник не наважився, адже, кажуть армійці, безкарними такі обстріли для ворога не минають. Цілий підрозділ дали повноцінну відповідь і нормально їм дали. Відповіли добре. За офіційними даними Генштабу, протягом року так званого повного і всеосяжного перемир'я внаслідок ворожих атак загинуло 45 українських військових, понад 150 поранених. Бійці констатують, це перемир'я справді тривало перші кілька місяців. Зараз воно залишається тільки на папері. Цілий день, всю ніч, цілий день, все в норі, в бліндажі. Ви ж так само ж приїхали, ж теж з нами зразу ж сиділи.
ворог підлий, готове і завжди наносить удар. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Що замислив Пекін? Американська газета «Нью-Йорк Таймс» опублікувала сенсацію. Мовляв, Китай у безлюдній пустелі споруджує сотні шахт для балістичних ракет. Чи правда це і чим це загрожує світу? Дмитро Новченко про все докладніше. Китай тримав це у таємниці, але з сучасними технологіями вже нічого не приховати. Ось тут, в пустелі, у майже 2000 кілометрів на захід від Пекіну, уряд країни розгорнув масштабний проект, про який ніхто не мав знати. Там риють сотні шахт для запуску міжконтинентальних балістичних ракет. Причому з'ясувала це навіть не розвідка, а експерти Федерації американських вчених, які отримали доступ до знімків з комерційних та військових супутників. Це багатьох схвилювало, і поясню, чому. Ще з 60-х років, після перших в Китаї ядерних випробувань, країна дотримувалася так званої стратегії мінімального стримування. Тримали 300 атомних балістичних ракет, і це відносно небагато, лише 1/5 від того, що Сполучені Штати чи Росія мають. У Пекіні вважали, що нічого витрачати гроші на гонку озброєнь, тому і більше ракет їм не потрібно. Ну і ось зараз, дивіться, несподівано риють сотні нових шахт. І це вже не перший раз. У липні вчені Інституту Мідлбері у Каліфорнії так само побачили на супутникових знімках спорудження 119 шахт, але в іншому місті, на території провінції Ганьсу. Але чому Китай раптово вирішив розвивати свій ядерний арсенал, до якої війни готується? Одна з версій, що країна нарешті відчула себе супердержавою. Ну а що? Економіка, технологія, сильна армія. І для такого статусу, щоб конкурувати з Америкою, тільки ракет не вистачає. Друга теорія, що Пекін хоче таким чином заплутати Сполучені Штати. Де саме розташовані їхні ракети, Америка знає достеменно, ну от якщо вирити величезну кількість нових шахт, які залишити порожніми десь і дійсно розмістити ядерну зброю, це така гра в лото виходить. Противник, а ним вважають США, ніколи не знатиме, де саме ракети, а де ілюзія, і не зможе атакувати. Хоча є ще одне припущення, що Пекін хитрує і заздалегідь готує козирі. Звісно ж, вони можуть торгуватися. Китай, ймовірно, міркує, що рано чи пізно його залучать до переговорів щодо обмеження озброєнь зі Сполученими Штатами і Росією на кшталт тих, які ще президент Трамп намагався продавити у свій останній рік на посаді. А якщо перемовини таки почнуться, то китайці могли би блефувати, скорочувати не той арсенал, який в них є, а пообіцяти не збільшувати кількість нових ракет, які вони насправді будувати і не збиралися. «Нью-Йорк Таймс» пише, що американська розвідка, а у неї можливостей більше, отримала дані про китайське будівництво в пустелі раніше за вчених, ще кілька місяців тому, що спецслужби приглядаються до цього району і теж турбовані. І що для адміністрації Байдена і для світу це виклик. Зрозуміти, що насправді задумали у Пекіні, і вирішити, як не дати старт новим змаганням ядерних держав, які у будь-якому разі здатні призвести тільки до мільярдних бюджетних втрат і зростанню напруги. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Щонайменше одна людина загинула, ще близько 30 поранені та травмовані. У німецькому місті Леверкузен потужний вибух на хімічному заводі. Чорну хмару видно за кілометри. Місцевих жителів просять не виходити на вулицю, не відчиняти вікна та вимкнути кондиціонери. Більше подробиць від нашої спеціальної кореспондентки з Німеччини Тетяни Логунової. Гігантські хмари токсичного чорного диму – це перші кадри вибуху в місті Леверкузен. Їх зафільмували водії, які проїжджали повз місце інциденту. Вибух був настільки сильним, що його чули не тільки у Леверкузені, а й у сусідніх містечках. Це трагічний день для нашого міста, яке тісно пов'язане з хімічною промисловістю. Кожен з нас має родича або знайомого, який працює у цій галузі. Вибух стався в індустріально-промисловому парку міста, де розташовані хімічні підприємства. Його причини поки з'ясовують. Утім, відомо, що внаслідок вибуху загорілося сховище компанії з утилізації відходів, а потім вогонь перекинувся на резервуари з розчинними речовинами. Наразі не можу нічого сказати про причини вибуху. Ми поки що не встановили місце знаходження 4 робітників, і наше головне завдання на даний момент – знайти їх живими. На місці інциденту проводять
проводять пошуково-рятувальну операцію. Тільки після її закінчення ми почнемо розслідувати причини вибуху. Експерти вже взяли проби повітря. За попередніми даними, небезпеки для людей немає. Утім, місцевих просять поки що не виходити на вулиці, зачинити усі вікна, не користуватися кондиціонерами і ретельно мити овочі та фрукти з власних ділянок. А от рух автобанами, що проходять повз Леверкузен, вже дозволили. Щоправда, водіям рекомендують не відчиняти вікна автівок. Федеральне відомство із захисту населення оцінило цей інцидент як надзвичайно небезпечний. Проби повітря в регіоні аналізуватимуть ще кілька днів. Для місцевих жителів відкрили гарячу телефонну лінію. Їх просять одразу повідомляти про усі незвичні опади. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Острів Хортиця у вогні. У заповіднику загорівся сосновий ліс. Задимлення було настільки сильним, що стовпи диму було видно із самого центру міста. Як гасили пожежу та чому рятувальники підозрюють підпал? Сергій Бордюжа повернувся з місця події. Уходіть! На Хортиці зайнялося відразу в кількох місцях, повідомляють у заповіднику. О пів на другу годину дня люди побачили, як палає сосновий ліс між селищем Лісниче та балкою Генералка. Це самісінький центр острова. Були різні займання, була верхова і низова. Найскладніше, кажуть рятувальники, було дістатись до місця пожежі. Хортиця вся в ярах, доріг у лісі мало, а тими, що є, місцями неможливо проїхати. Почва на острові піщана. В багатьох місцях. Тому потрібна техніка з великою прохідністю. Через ускладненість проїзду пожежно-рятувальної техніки підрозділи ДСНС працювали також з ранцями, з водою та підручними засобами гасили загоряння пішим ходом. Та попри всі складнощі, рятувальникам вдалося впоратись із вогняною стихією. Загалом задіяли 12 одиниць техніки та більше як півсотні бійців ДСНС. Допомагали і працівники заповідника. Гасили всіма підручними засобами. Ну, називають їх хлопавка. Пожежна команда в нас є заповідник. От ми, коли викликають, хлопавки взяли і пішли. За попередніми підрахунками, вогонь охопив понад гектар території. Пошкоджено з 500 квадратних метрів верхового лісу. Заповіднику впевнені, це був навмисний підпал. Тому що підпалені були схожі дерева, і від них пішла пожежа. Не з низової пожежі почалося, а там почалося з високих дерев. Тобто свідомо підпалили, можливо, підлили якусь рідину, і дерево спалахнуло. Тому що в нас є фотофіксація від моменту початку пожежі і до її розгоряння. Остаточні висновки щодо причин пожежі з'ясують експерти. Вони вже розпочали перевірку. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Пам'ятати не можна забути. Сьогодні роковини з Книлівської трагедії. 19 років тому на військовому аеродромі біля Львова сталася катастрофа, яку назвали наймасштабнішою з тих, що будь-коли траплялися під час авіашоу. Пілоти Володимир Топонар та Юрій Єгоров демонстрували фігури вищого пілотажу. На низькій висоті вони спробували виконати напівпетлю. Винищувач спершу зачепив дерево, а потім крилом землю. Кілька разів перекинувся та врізався у натовп людей, після чого вибухнув та запалав. Загинуло 78 людей, з них майже половина – діти. Постраждали 250 глядачів. Пілоти встигли катапультуватися, а згодом суд визнав їхню провину і засудив до 14 та 8 років ув'язнення. Аксесуар, який залишається світовим трендом уже другий рік поспіль – це захисні маски. Хоча карантин нині послабили, та носіння маски ніхто не відміняв. От тільки українці про це чомусь забувають. Тож наші кореспонденти вирішили провести замаскований рейд трьома найбільшими туристичними містами – Києвом, Одесою та Львовом, де люди більш дисципліновані, а де геть розслабилися. Дивіться далі. Маска під носом, на бороді або ж у сумці. Про такий обов'язковий атрибут пандемії українці стали поступово забувати. То де кияни носять маски та чи носять взагалі, йдемо перевіряти. Пасажири столичного транспорту поділилися на два табори – свідомих. Це правило, і мені дуже подобається, коли хтось йде без маски в общественном місці. Це викликає в мене якесь обурення, можна так сказати. Якщо я їду в транспорті, в маршрутці, там, годину чи скільки, то я одягаю її так, як у вас, от, з дотриманням усіх правил.
і тих, хто ігнорує ці правила. Маски не ношу, бо спека. І такі відмовки чуто мало не від кожного другого пасажира. І навіть самих водіїв. І чому ви без маски? А це вже центр Львова. Тут людно навіть у будні. І про захисні маски, як і у столиці, схоже, всі забули. Всередині я періодично їм. Але чим ближче до площі ринок, тим більше перехожих дотримуються правил. Рекомендації МОЗу намагаються виконувати майже усі. Доброго дня, ви несли масочку? Так. Забули. Завзірець – туристи з Європи. Їх одразу помітно у натовпі. Юрій з сім'єю приїхав до Львова із Варшави. Каже, вони хоч і провакциновані, але маски не знімають. Нема проблем зайти, одіти маску, вийти і зняти. Якщо це принесе якусь користь так, для суспільства, для людей, так для мене немає проблем. Хоча вакцини маємо. У громадському транспорті теж не без порушень. Ви ще наче, чому ви зайшли без маски тримати? Бо забули надіти. А от в Одесі цими спекотними днями найбільше скупчення людей на місцевих пляжах. Зрозуміло, насолоджуватись морським повітрям, одягнувши маску, проблематично. Тож на узбережжі жодної людини з засобами захисту. Ми стараємося соблюдати міри осторожності, десь 2-3 метри тримаємо розстояння від інших людей. Вон на волнорезі, на пірсі. От і всі наші міри. Наші люди нічого не бояться. В магазинах то же саме. Тобто, якщо б не охранники і продавщиці, які реально наїжджають, у нас був би, мені здається, взагалі кошмар. Теоретично, люди могли б дотримуватись безпечної дистанції, але майже всі пляжі здані в оренду та заставлені шезлонгами. Ось засмагають впритул один до одного. Все-таки ті мальчики, які обслуговують топчини, вони повинні якесь розстояння все-таки робити між топчинами. А так люди тащать, вони ставлять. Головне для них – отримати гроші за топчан. Окрема історія – громадський транспорт, який перевозить тисячі відпочивальників. Розпитуємо в туристів, чи дотримуються маскового режиму. Я думаю, краще на високому рівні. А чого всі регочуть? У одеських трамваях, тролейбусах, маршрутках в найкращому разі половина пасажирів у масках. А так, зазвичай, лише одиниці. Не соблюдається ніяк. Взагалі. Ви ж бачите, скільки чоловік маски? Дуже мало. Відносимося наплівательськи. Всі. При цьому серед людей поширюються конспірологічні чутки про те, що насправді дельташтам вже гуляє по Одесі. І карантинні заходи влада не вживає, тільки щоб не зривати курортний сезон. Тим часом у Києві вже заговорили про новий локдаун в країні, який, ймовірніше за все, запровадять восени. Тетяна Радченко, Христина Гашенко, Андрій Анастасов, Геннадій Анікеєнко, Юрій Голубінка, Ігор Михонощин. Подробиці телеканал «Інтер». А поки коронавірусна статистика стабільно низька. Позитивні тести минулої доби отримали менше як 700 людей, одужали при цьому 500. Найбільше інфікованих у столиці – третина від загальної кількості. Водночас Київ серед лідерів із вакцинації. Від початку кампанії щепили майже 800 тисяч людей, і це вдвічі більше, ніж в решті областей. Загалом по Україні вакцинованих уже майже 5 мільйонів. Програму «Максимум» вже виконали в Європі. Там щепили 70% дорослого населення. Саме стільки і планували до кінця липня. Тож тепер в Євросоюзі сподіваються, що такий темп стримає дельту. Водночас у Великій Британії застерігають, індійський штам може мутувати. І тоді наслідки будуть катастрофічними. Про побоювання науковців розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Кампанія вакцинації у Великій Британії вже на фінішній прямій. Повністю імунізовано 70% дорослого населення. Зараз вже дійшла черга до дітей від 12 років. Щоправда, наймолодших колять лише в разі, якщо вони особливо вразливі до коронавірусу. Я перехворів на ковід минулого серпня. І з того часу ані запах, ані смак до мене так і не повернулися. Тож я подумав, що не хочу такого повторення і вирішив вакцинуватися. Крім того, у мене старенькі бабусі і дідусь. Не хочу їх заразити. Як не парадоксально, але саме зараз в країні сприятливий час для нових мутацій. Вони з'являються завдяки наявності антитіл, чи то після хвороби, чи завдяки вакцині. Якщо імунітет не дає вірусу проникнути в організм, то вірус еволюціонує, щоб побороти захист людини.
Наразі нам треба не стільки переживати за появу абсолютно нового штаму коронавірусу, скільки спостерігати за тим, як змінюється дельта. Адже цей штам може покращити біологічні характеристики, які призведуть до ще більшого поширення та кращого уникнення імунітету. Тож ми уважно стежимо за геномом дельти, аби впевнитися, що він не назбирує нових мутацій поверх старих. Відстежування геному відбувається у лабораторіях, де роблять так зване секвенування. Тобто взірці коронавірусу розшифровують та звіряють з попередніми. Далі отриману інформацію діляться з іншими країнами. Так у світі і виявляють нові мутації та штами. Дельта залишається найнебезпечнішим штамом коронавірусу. Він втричі швидше розповсюджується за початковий варіант. І вже вміє обходити імунітет. Зокрема, зменшує дію першої дози вакцини до 33%. Повна імунізація так само добре захищає від дельти, як і від попередніх штамів. Але іще одна мутація зможе зробити дельту непереборною. Вакцинація населення залишається єдиним способом зупинити дельту від мутацій та самовдосконалення. Штам дельта дуже заразний, тож ми мусимо дотримуватися шаленого темпу вакцинації молоді, адже саме ця група грає визначальну роль в поширенні вірусу. Інакше не зможемо його зупинити і отримуватимемо все нові й нові мутації. Тому найбільшу загрозу дельта становить для тих країн, де імунізація досі не набрала обертів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Італія горить. Слідом за Сардинією лісові пожежі охопили Сицилію та центральні регіони країни. Всі сили італійців зараз кинуті на приборкання стихії. З подробицями далі наші кореспонденти. Помаранчеве небо і густий їдкий дим огорнули Сардинію. Усього за кілька днів дотла вигоріли 20 тисяч гектарів лісу і пасовищ. В асоціації фермерів Колдіреті кажуть, аби ґрунти знову стали родючими, потрібно щонайменше 15 років. На острові діє режим надзвичайної ситуації. Із західних регіонів евакуювали тисячу місцевих жителів та відпочивальників. Про постраждалих серед людей поки не повідомляють. При цьому вогонь забрав життя сотень овець, кіз, корів та свиней. Згоріли у своїх вольєрах. А цього пса, вкритого опіками, знайшли місцеві дітлахи. Одразу викликали ветеринара, собаку врятували. Знищений тисячолітнє оливкове дерево, яке було символом вершини пагорба Кульєрі. Губернатор Сардинії назвав пожежу найгіршою природньою катастрофою в історії острова. У швидкому поширенні вогню звинуватив сильні вітри та кліматичні зміни, які вже не зупинити. Пожежа почалася в суботу, коли з Африки прийшли розпечені повітряні маси. Температура миттєво піднялася до 40 градусів за Цельсієм. Загорілася суха трава, а слідом – кущі й дерева. Локалізувати полум'я намагаються 7,5 тисяч рятувальників. Свої літаки-амфібії до Італії доправив Євросоюз, а Франція і Німеччина відрядила своїх пожежників. Слідом за Сардинією спалахнули й на острові Сицилія. Пожежа почалась у зеленій зоні муніципалітету Ереча. Збитки від неї місцеві чиновники вже називають колосальними. Італійські медіа також повідомляють про численні осередки займання на гірському хребті на заході острова та у провінції Трапані. Водночас материкова Італія страждає від негоди. На півночі країни, неподалік Мілану, рясні зливи спричинили паводки та суви ґрунту. А в регіоні Емілія-Романія напередодні випав град розміром з тенісний м'яч. Італійці у соцмережах порівнюють опади з метеоритним дощем. Шторм, зокрема, налетів на одну з автомагістралей. Під град потрапили сотні автомобілів. Як повідомляє Sky News, кілька людей травмовані. Більшість через осколки тріснутого лобового скла. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер». Про кримінальних авторитетів, які ховалися в українських соняхах, та про валюту майбутнього. Як скоро в наших супермаркетах можна буде розплатитися віртуальними грошима? Про це після реклами. Дочекайтеся. У польській лікарні помер другий українець, який отримав травму під час ДТП минулої суботи. Про це повідомили в МЗС України. Там зазначили про смерть чоловіка, родичів проінформували, а питання транспортування тіла додому нині вирішується. Нагадаю, ДТП за участі легковика та мікроавтобуса сталося минулої суботи поблизу міста Радомсько. Водійка легкової автівки виїхала на зустрічну смугу, після чого сталася аварія. Згодом експертиза встановила, 36-річна жінка була на підпитку. Тест на алкоголь показав у її крові 4 проміли алкоголю. У автобусі ж перебували 9 людей. Серед них саме українців, 3 громадян України досі перебувають у лікарні.
У лікарню тільки з тестом. У столичному клінічному шпиталі запрацювала лабораторія з ПЛР-тестування. Усіх, кого госпіталізовуватимуть, медзаклад тепер одразу тестуватимуть на ковід. За словами мера Кличка, лабораторія здатна видавати до 400 ПЛР-результатів щодоби. Лікарі задоволені, кажуть, це допоможе їм убезпечити персонал від інфікування. Для нас надзвичайно важливо знати, у пацієнта є ковід чи нема ковіда. Чому? Тому що такі пацієнти повинні бути ізольовані, повинна надаватись інша допомога. Лабораторію, яку зараз закінчуємо створювати, це ПЛР-діагностика, якраз для цього і передбачена. Ми маємо можливість робити діагностику у пацієнтів, які поступають по швидкій допомозі, завдяки обладнанню, яке є, і завдяки тому, що буде відкрита ця лабораторія, на протязі кількох годин. Невдале повернення злодіїв у законі. На Харківщині прикордонники виявили кримінальних авторитетів у Соняхах. Порушники намагалися нелегально потрапити на територію України з Росії через поле. Однак там їх перехопили правоохоронці, осіб затримали. Серед них включений до санкційного списку РНБО росіянин на прізвисько Ливан Гальський. Його спільник – кримінальний авторитет з Грузії, ще один затриманий – українець. На нього склали штраф 8500 гривень. В Угорщині масштабні протести, бо люди дізналися, що влада шпигувала за своїми громадянами, а саме за журналістами та бізнесменами. Жертвами потужного шпигунського програмного забезпечення Pegasus, розробленого в Ізраїлі, стали близько 300 громадян. Олена Абрамович продовжить. Скандал навколо ізраїльської шпигунської програми Pegasus не стихає другий тиждень. Якщо, приміром, у Франції, це історія про те, як їхню владу прослуховували з третіх країн, з Угорщиною все складніше. Це єдина країна-член ЄС, де влада сама неправомірно використовувала програмне забезпечення, призначене для боротьби з терористами. В Угорщині стежили за журналістами та опозицією. Принаймні, так стверджує група розслідувачів 17 країн. Ми живемо в державі, де за нами наглядають і де більшість приватних секретів можуть бути розкриті лише тому, що ви не згодні з режимом або лише сиділи за вечерею з кимось, хто є мішенню для уряду. На акцію протесту вийшли близько тисячі угорців за підтримки політичних партій, які планують об'єднатися на виборах наступного року, щоб усунути прем'єра Віктора Орбана від влади. Вікторе, для тебе гра закінчилась. Ти заплатиш за це у 2022-му. Погляди угорського прем'єра на низку питань давно розходились із західними. У Брюсселі тепер готують інструменти, аби скоротити фінансування з європейського бюджету для Угорщини через утиски свободи слова та верховенства права в країні. Таке враження, що ми повертаємось у минуле. Замість того, щоб розвиватися з Європою, ми деградуємо. Ми вважаємо, що в країні, котра бачила, як працював соціалістичний режим до 1989 року, особливо важливо не толерувати таке. В Угорському міністерстві внутрішніх справ запевнили, спецслужби збирали інформацію винятково в рамках законодавства. А міністр юстиції наполягла, що кожній країні потрібні такі інструменти, як програма Pegasus. Учасники протесту не заперечують. Треба. Питання – для чого? Звісно, секретні служби мають робити свою справу, але вони не мають права просто стежити за опонентами заради перемоги на виборах. Шпигунську програму Pegasus розробила приватна ізраїльська компанія. Вона копіює повідомлення, обходить шифрування будь-яких месенджерів, збирає фото і записує дзвінки, не лишаючи помітних слідів. Майже сотня журналістів місяцями працювали над розслідуванням, яке виявило, що чимало країн використовували програму не за призначенням. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». За ним стежить фактично весь світ. Біткоін – цифрова валюта, яка коштує десятки тисяч доларів. Напередодні його ціна знову пішла вгору. Все після заяв найбільшого в світі інтернет-магазину, що незабаром за їхні товари можна буде розплатитися криптовалютою. Українці теж небайдужі до крипти, її декларують депутати, а фермери за нею трактори продають. Як скоро біткоїнам можна буде розрахуватися в супермаркеті за продукти, Яна Танчак розкаже. Семен щодня спостерігає за ось цими графіками на онлайн-криптобіржі, оскільки половину своїх статків чоловік зберігає саме у криптовалюті. В класичному вигляді це там як ринок. Якщо велика пропозиція, то, скоріш за все, буде там
ціна знижуватися. Якщо буде великий попит на якийсь там продукт, да, чи товар, а його кількість обмежена, то ціна там росте. Криптовалюта – цифрові гроші. Їх не можна фізично помацати, за них не продадуть хліб у магазині. Їх випуск та обіг не контролює жодна держава або установа. Створюють віртуальні гроші за допомогою комп'ютера. Це називається майнінг. Комп'ютер робить обчислення за заданим алгоритмом і за розв'язання надає винагороду криптовалюту. Великий плюс, що ніхто не може розчерком пера, да, поміняти правила, оскільки вони заложені в саму систему. Але інший бік, що ну, банальні ситуації, якщо людину прив'яжуть до батареї і заставлять переказати на якийсь холодний гаманець кошти, то повернути їх буде майже неможливо. В Україні цей ринок поки жодним чином не регульований. Навіть чиновники називають його сірим, а це мільйони неконтрольованих транзакцій. Україна в минулому році була на першому місці у світі за обсягом операцій з криптовалютою. Але скільки українців володіють криптою, порахувати фактично неможливо. Ці цифрові гроші нині в Україні в процесі врегулювання. Це і для держави добре, і для бізнесу, запевняють в Кабміні. Законопроект про віртуальні активи нардепи підтримали ще наприкінці минулого року, але у першому читанні. В Міністерстві цифрової трансформації знову потрапити до сесійної зали з цим документом планують вже у вересні. Якщо його ухвалять, криптовалюту прирівняють до нематеріальних активів і оподаткують. На перші 5 років запропонувати знижену там ставку податку. Наш законопроект, він не регулює ні криптовалюти, ні власне там що з ними будуть робити фізичні особи. Він регулює тільки рівень юридичних осіб, постачальників послуг. І тоді фізичні особи, обіцяють в Мінцифрі, зможуть розраховуватися криптовалютою навіть в магазині. Віртуальні активи не є засобом платежу, але є еквайринг. Це буде ситуація дуже схожа, от як в країні неможливо розрахуватися доларом. Да? Але якщо є на картці доларова картка, ти можеш прийти і оплатити в будь-який магазин, є миттєва конвертація. Найпопулярніша та найдорожча криптовалюта в світі – біткоін. За нього сьогодні просять понад мільйон гривень. У 2020 році крипту задекларували 652 українські чиновники. Більшість володіє саме біткоінами – понад 46 тисяч монет. Найбільше власників – у міськрадах, органах поліції та в Міністерстві оборони. І це попри те, що курс на криптовалюту нестабільний. Саме по біткоїну так закладено в самому алгоритмі, що його не може бути більше, ніж 21 мільйон монет. З кожним днем кількість монет все менше і менше. Кількість буде обмежена, а попит росте, то вартість повинна рости. Легальним засобом платежу криптовалюту вже визнали в Японії. В Швейцарії її прирівняли до активів і обкладають податком на майно. У США віртуальні гроші також не заборонені, але регулюються державою. А от Білорусі пішли далі. Сьогодні це єдина країна, де працює спеціальна економічна зона – парк високих технологій. І якщо ти резидент, то можеш легально вести криптовалютний бізнес. В країні навіть встановили нульовий податок на операції з криптовалютою. Якщо ж в Україні ухвалять відповідний законопроект, то запрацює він щонайменше за 1,5 року, коли будуть внесені усі необхідні зміни до податкового законодавства. Яна Танчак, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал Інтер. Міжнародні навчання, військові навчання тримачі. На Львівщині атаку умовного противника сьогодні відбивали бійці одразу 3 країн – Литви, Польщі та України. Чи вдалося військовим пліч-опліч подолати ворога, бачила Христина Гашенко. Бійці на батарії заїжджають у річку. Завдання – знищити противника на іншому боці водойми. Вести наступальну операцію допомагають спецпідрозділи інших країн. Із повітря на гелікоптерах допомагають десантники. Автомати! Є! За кілька хвилин бійці висаджуються на дах найвищої будівлі, захопленої противником. Десантники намагаються якнайшвидше звільнити адмінкорпуси. Все, плюс, зачищаємо. Бойками кімната зліва. Раз, два, три, заходимо. Бам-бам-бам-бам. Чисто! Тим часом інший підрозділ литовсько-польсько-української бригади готується до бою у місті. Їхнє завдання – звільнити від ворожих сил населений пункт. Спецоперацію ускладнює те, що поруч – цивільне населення. У місто на БМП входить піхота, вояки зачищають будівлі та беруть їх під свій контроль. Військові командири кажуть, усі висновки зроблять після тренування, але попередньо результатом задоволені.
Саме такі тренування, які відбуваються сьогодні, роблять наші країни і наші збройні сили сильнішими, ще більше готовими до опору, завдяки чому ми можемо виконувати досить складні військові операції. Для України ці навчання – одні із 7 масштабних міжнародних тренувань. Навчання багатонаціональні під керівництвом литовсько-польсько-української бригади тут, на нашій території, тільки підкреслює готовність наших партнерів надавати допомогу, в тому числі боронячись від агресії зі Сходу. В навчаннях беруть участь і бійці зі Сходу. У нас є чим поділитися з нашими закордонними партнерами. Ми хочемо від них отримати всі необхідні знання, щоб відповідати процедурам і стандартам НАТО. Спільні військові навчання «Три мечі» триватимуть до кінця тижня. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.